Дорозі до КПП «Дяково» буде, повідомив на сторінці в соцмережі Facebook народний депутат України, представник партії «Рідне Закарпаття» Владислав Поляк. Цитую, «Дорожня галузь не повинна дрейфувати навіть в ці складні часи. Сьогодні Закарпатців радує початок чергової реалізації такого проєкту. Адже на дорозі М26 Вилок Неветлин-Фолу КПП «Дяково» водіїв зустрічає ремонтна техніка ТОВ ШБУ-77». Трохи раніше нам вдалося реалізувати ремонт дороги від перехрестя з автошляхом М23 до МП «Вилок». Нині ж ми впевнено рухаємося в межах М26 та дякуємо платникам податків і керівництву уряду, які дослухалися до наших численних звернень на зустрічах з прем'єр-міністром. В контексті співпраці з центральною владою ми й надалі зміщуватимемо акценти уваги саме на наші закарпатські дороги, підкреслив нардеп. Розпочали ремонт ділянки автомобільного шляху М26. За словами працівників, роботи проходять гладко та без ексцесів.